Глава Національного агентства з питань запобігання корупції Олександр Новіков склав протокол про порушення прем'єр-міністром Денисом Шмигалям закону щодо розголошення конфіденційної інформації про викривача, який повідомив про корупцію у комісії з регулювання азартних ігор та лотерей. Згідно з протоколом, прем'єр-міністр після ознайомлення з повідомленням про корупцію від викривача, Видав доручення відповідним службовим особам для розгляду цієї ситуації та інформування заявника та кабінету міністрів України про результати. Серед службових осіб, яким було доручено розглянути повідомлення, був зазначений і голова комісії з регулювання азартних ігор та лотерей Іван Рудий, про якого йшлося у повідомленні. Після того, як викривач довідався про це, він прийняв рішення про порушення дисциплінарної справи щодо викривача. Деталі, відповідно до законодавства, викривач не може бути підданий дисциплінарній відповідальності або спричинити йому негативні наслідки з боку керівника чи роботодавця.